тепло та сухо. Така погода очікує Закарпаття найближчими днями. Вот зона облачности. А тут уже все чисто. Вот основной циклон, он находится севернее, даже северо-западнее, в районе Северной Атлантики. И пока еще это все на нас не влияет. Температура повітря в день коливатиметься до 28-29 градусів із позначкою плюс. А вже на початку вересня, після проходження фронту, закарпатці відчують незначне зниження стовпчиків термометрів. Якщо ми говоримо про ближайшому тижні, нічні температури в пределах 10-15, опять же, в районі студеного високогор'я, може бути, там на 2-3 градуси менше. А дневні температури в пределах 22-27, ну і в горах, соответственно, 15-20, 14-19. Не зовсім активний, однак цей фронт означатиме і незначні опади у ніч із 1 на 2 вересня, а можливо і на 3. Згідно із прогнозами, подекуди можливі грози. Їхню інтенсивність поки що складно спрогнозувати, однак синоптики кажуть, серйозних підтоплень не передбачається. Интенсивность их может быть от нуля до. Потому что здесь точно сказать будет 20, 30 или 40 миллиметров, ну, практически нереально. Хотя по ситуации, в общем-то, ну, в пределах разумного. Дальше опять перерыв. И 5 числа еще один фронтик. Тоже не слишком активный, тоже дожди. После этого до 9 числа практически без опытів або без істотних опытів. Поки що в області залишається літній варіант погоди. Така ситуація протримається щонайменше до середини вересня. Тож ми ще зможемо насолодитися частинкою тепла під час бабиного літа, аби підготуватися до золотої осені.